Куди телефонувати у разі надзвичайних ситуацій, як надавати першу допомогу та поводити себе з вибухонебезпечними предметами. Про все це запорізьким школярам розповідають представники екстрених служб міста. Спочатку пояснюють, що робити під час пожежі. У цьому рятувальникам допомагають вихованці школи безпеки. Організатори заняття із безпеки розподілилися за локаціями. У кожному куточку щось відбувається. Ось тут працівники аварійної газової служби не лише показують дітям своє обладнання, а й розповідають, як діяти, якщо у приміщенні є запах газу. Услышав запах газу, дзвоніть 104. От. Провітрить приміщення в першу, саму першу чергу, провітрить, не пользуватися відкритим вогнем, електроприборами. А це ще одна локація, на якій поліцейські пояснюють дітям, що не можна підбирати на вулиці підозрілі предмети, адже це може бути вибухівка. Якщо вони щось бачать таке, схоже, там, де торчать провода, що там моргає, мігає, там, або там, ну, що не таке замаскироване, вони ні в якому випадку не повинні це брати в руки, підходити, трогати, вертіти, це крутити. І треба в першу чергу це якось обозначити, кому-то об этом сказати, щоб туди ніхто більше не підійшов, і позвонити в поліцію. Але найбільше дітей зацікавила ось ця локація. Скажи йому привіт. Так. А тепер прощай. Це каністерапевтка Олена разом зі своїм чотирилапим напарником Євсеєм показують підліткам, як поводити себе із твариною та що робити, щоб не стати жертвою нападу собак. Бегущий человек или бегущий объект, вообще движущийся объект, вызывает у собаки интерес, она вместо того, чтобы остановиться, будет еще быстрее продолжать бежать и догоняя того, кто бежит. Школярі розповідають, завдяки цьому майстер-класу дізналися багато корисних правил та тепер знають, як поводити себе в надзвичайних ситуаціях. Я дізнався, що треба викликати службу міліції, коли знайшов снаряд. І майстер-клас мені знадобиться, щоб я мог врятуватись чиїсь життя. Для мене це було полезно тим, що я побачив нові служби. Я узнав, куди можна позвонити і що можна зробити в надзвичайній ситуації. Такі майстер-класи влаштовують, аби школярі знали правила безпеки та вміли орієнтуватися у надзвичайних ситуаціях. Адже використовуючи ці знання, вони зможуть вберегти своє життя та допомогти іншим. Юлія Демиденко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.